Говорити про дім у Краматорську 11-річна Ксенія спокійно не може. З війни гине дуже багато людей. Це дуже болісно. Передати свої почуття дівчинка вирішила на папері. Я писала, як ми проводили то время, коли у нас була війна. Ми сравнювали, яке зараз літо і яке було тоді. Свої есе про те, що таке мирне літо, відіслала на конкурс, який організував штаб Ріната Ахметова. Роботу, як і десятки інших, оцінює професійне журі. Дуже трогательні, такі по-дітськи іскрені, але з іншої сторони вже професіонально состоятельний текст. Чи не кожен твір збурює дискусію? Вибрати найкращий серед гідних – непросто. Це дуже тяжко обрати когось з цих дітей, хто з них буде переможцем. І дуже зворушливо читати ці речі. Мені було дуже цікаво читати ці есе саме від дітей. Вони такі дуже проникливі, дуже сильні. У написані рядки діти вклали всю душу. Що таке мирне літо? Це спокій і мирна тиша. Це світ, це цика до ночі. Це друзі зранку і до ночі. Це щастя і живі усі. Роботи надсилали з усієї України. Заживе чіпляють не тільки розповіді про пережити, але й уміння співчувати. Дуже ми сприймаємо це досить таке болісно, хоч ми центральна Україна, і в нас от немає тої ситуації, яка, допустимо, яку переживають люди на сході України. Але от ми не осторонь. Автори шести найкращих есе отримали призи. Победители конкурса получат путевки в детский лагерь, который находится в Светогорске Донецкой области. Там уже отдыхают дети. Все эти дети получили путевку в рамках программы «Мирное лето детям Донбасса». Мы в фонде надеемся, что эти дети подружатся, узнают друг друга поближе, отдохнут и заложат фундамент долгой и крепкой дружбы на многие года вперед. Завдяки унікальній програмі фонду з 2015 року можливість відпочити дістало 3,5 тисячі дітей. Большое спасибо Ринату Ахметову за то, что организовал эту поездку в лагерь. Ну и вообще возможность отдохнуть детям, пожить на мирной территории. Они могут почувствовать себя детьми в безопасности, что могут оздоровиться, отдохнуть. У Святогірськ поїде й Ксенія Константинопольська. Сподівається, що її мирне літо буде таким же безхмарним, як у неї в творі. Інна Жиленко, Олександр Скиба, Володимир Конопля. Інформаційна програма «Дзеркало».